Виступили у ролі казкових героїв, пограли та навіть трішки поспівали. Для діток, які лікуються у Закарпатській обласній дитячій лікарні, актори лялькового театру «Бавка» влаштували невеличку виставу. Участь у ній, окрім малечі, взяли і поліцейські та громадський діяч Володимир Чубірко. Я Баба Яга, ти живеш в моєму молоді, Жабка, ти що забула? Хто прийшов? Така атмосфера трішки розрадила малечу. Окрім того, дітки отримали ще й невеличкі подарунки. Книжечки, дозвольте читати книжечки і ділитися потім з один з одним. Найприємніше було те, що побачити їхню посмішку хоча б на декілька секунд, і це вже надихає, і заради них хочеться далі працювати і допомагати їм. Дуже часто до нас звертаються також і організатори різних голови громадських організацій з проханням допомогти, зібрати хоча б мінімальні якісь кошти. Те, що ми звертаємося до нашого особового складу, хто не байдужий, звичайно, що це тільки за бажанням, хто має можливість надати якусь або грошову допомогу, або, наприклад, там речами. Ми організовували також різні для дітей переселенців, для дітей воїнів АТО, які загинули на сході України. Тобто ми знаємо, що ця категорія людей десь потребує якоїсь підтримки. День захисту дітей багато, а це найскладніші діти, які є поміж нами. Ми постійно бачимо об'яви по телебаченню, всі потребують допомоги, онкохворі діти. І хотілося подарувати їм якусь частинку радості. Ці діти потребують уваги і підтримки в першу чергу. На думку політика, держава має належним чином фінансувати лікування онкохворих дітей, чого сьогодні, на жаль, немає. Ті невеликі кошти, які вони сьогодні розподіляють, вони на що не впливають. Два роки тому назад, тоді, коли в державі була активна фаза війни, ми ж знаходили ці гроші. Чому їх тепер немає, для мене не зрозуміло. Да, важливо все. Важливі ремонти садиків, шкіл, але життя людини – це найважливіша річ, яка є, а тим більше дитини. Гості побували у декількох відділеннях дитячої лікарні та пообіцяли і надалі допомагати хворим дітям.